Дай, добрий Боже, за руку побачить, твою ласкать, заховая греху, да безгреховное мое сердце плачет. Дай твоей силе мне знайти потеху. Ты свету ладил на людскую службу, таки корыстный и таки пригожий, как мы пошедши с этим светом дружбу, Тебе хвалили, наилепший наш Боже. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Łaska Pana naszego Jezusa Chrysta i любов Бога Отця і єдність Духа Святого, нехай будуть з вами усіми. И с Духом Твоим. Святую і душу спробую за парафіям, для живих просячи Божого благословення, потребних ласк, здоров'я, аби померних радость життя вічного у Володарстві Небесному. Сьогодні у костелі почуємо Слово Божие об талентах, що Бог кожному з нас дає таланти кісті для розвиття, як ми використовуємо наші таланти у дорозі до святості. Перепросим за наши грехи, как мы могли их обназложить хитрую наисвятейшую хвялу. Споведаюся Богу всем, И вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятанием. Моя вина, вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. нехай змилуется над нами Бог Всемогутний и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вершине Богу, А на землицу покой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деле великой хвалы Твоей. Пане Боже, благодарный вестник, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Який береш на себе грехи світу, прими моление наше. Який сидиш праворуч Отца, змилуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищіший. Єсу Христе, з Духом Святим, у хвалі Бога Отця. Аминь. молимся.
Panie nasz Boże, uczyni, aby z radością Tobie służyli, bo tylko w samym oddanym służeniu Tobie, Stworiteljusia do dobra, my możemy znaleźć trwałe i pełne szczęście, przez Pana naszego Jezusa Chrysta, Twojego Syna, jaki z Tobою żyje i władary w jedności Ducha Świętego, Bóg prazu się wielki wieczny ja. Amen. Czytanie kniги Приповістів Соломона. Женщина досконалую кто ж знойде? Цена ее большая, чем первого. Доверяя ей сердце мужа ее, и он не застанется без прибытку. И она отплошивает ему добром, а не злом, у все дни его життя. И она шукає вольну і льон, і охотно працює руками своїми. Руки свої притягує до причниці, і пальці її тримають вертепом. Долонь свою протягує Богом, і руку свою подає нещасному. Привабність – гэта зман, а прихожость – гэта марність. Женщина, якая боится Пана, годная похвалы. Отдавайте ей поводле братца рук ее. Нехай хвалять у правых шины ее. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Szczęśliwy każdy, kto boится Pana. Щасливый кожний, хто боїться Пана. Szczęśliwy każdy, kto boится Pana i chodzić jagonymi szlakami, ląd pracę rąk swoich będzie spożywać. Będzie szczęśliwy i dobra, a nie będzie. Щасливий кожний, хто боїться Пана. Żonka Twoja, jak uradliwa, jak winogradna loza, u ścianach domu Twojego, syny Twoje, jak aliuny, jak parastki, wokół stana Twojego. Щасливий кожний, хто боїться Пана. Choć tak będzie błogosławiony człowiek, jaki boится Pana. Niechaj błogosławi Ciebie Pan z Syjonu i ubaczysz dobrobyt Jeruzalem во все dni życia swojego. Щасливий кожний, хто боїться Пана. Czytanie pierwszego послания святого апостола Павла до Тессалоникийцам. Про часи і певну пору. Нема потреби писати вам, брати, бо ви самі докладно ведаєте, що день Пана прийде, як злодій уночі. Коли будуть говорити мир і безпека, тоді погибель несподівана прийде до їх, биться в муки та парадіхи, і вони не утекуть. Ви ж, брати, не у темрі, как день застал вас, як злодій, бо усі ви сини світла і сина дня. Мы не належим ни до ночи, ни до темры, и не будем же спать, як остальные, а лишь уваємо и будем тверозами. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Заставайтесь во мне, а я у вас. Кто застається во мне, я им, той приносить богатый плод. Аллилуйя, аллилуйя,
wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Macieja. Chwała Tobie. U той czas Jezus rozkazał swoim uczniom tę przypowieść. Pewien człowiek, odjeżdżający, poklикał sługów swoich i dorучил im маёмость свою. Одному дал 5 талантов, другому 2, іншому 1. Кожному поводле власних можливостей і odjechał. Той, який отримав 5 талантів, пішов і пустив їх у оборот, і зробив ще 5 талантів. Так само і той, який отримав 2 таланти, придбав ще 2. А той, який отримав 1 талант, пішов і закопав його у землю і сховав сребра господаря свого. По довгім часі приходить господар слугов гэтых і потребує від їх рахунку. Той, який отримав 5 талантів, підійшов і принес ще 5 талантів. І каже господар: Господар, 5 талантів ти дав мені, ось ще 5 талантів я зробив на їх. Господар його не сказав йому: добре, слуга добрий і вірний, у малим ти був вірний, над многими тебе поставив. Увойди у радость господаря твоего. Подійшов так само і той, який отримав 2 таланти, і сказав: Господар, 2 таланти ти дав мені, ось ще 2 таланти зробив я. Господар його не сказав йому: добре, слуга добрий і вірний, у малим ти був вірний, над многим тебе поставив. Увойди у радость господаря твоего. Подійшов і той, який отримав 1 талант, і сказав: Господар, я ведал, что ты человек жесткий. Жнешь там, где не сеял, збираешь там, где не рассыпал. Тому, побоявшися, я пошел и сховал талант твой у землю, ось возьми свою. Господар же его не сказал ему в отказ: негодный и ленивый слуга, ты ведал, что я жну там, где не сеял, и збираю там, где не рассыпал. Тому треба было тебе отдать сребро мое банкирам, а я прийшов би, отримав би своє з вигоди. Тому заберіть у його талант і дайте тому, хто має 10 талантів, бо кожному, хто має, буде додатено і помножено. А у того, хто не має, буде забрано і тоє, що має. А безкорисного слугу викиньте вон у тіло. Там буде плач і скриготання зубов. Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Зазвичай сьогоднішню Євангелію можна побачити у так званому ключі, обсуждаючи, роздумуючи над своїми талантами, які ми отримали від Пана Бога. Але я хочу сьогодні похвалитися над другими речами. Над речами у першій черзі, може, гэтага чоловіка, який талант оставив собі, сховав, зарив, і потім прийшов і віддав. Значить, розпочнемо по порядку. Господар, як в сьогоднішній Євангелії ми прочитали, не тільки що дав частку своєї маємості, яку він мав. У докладном Евангелии написано, что Господар всю свою маемость, какую имел, раздал. Имел 8 талантов. 1 талант, более-менее, как пишут в комментарии, сегодня с разницей еще раз поглядел, некоторые говорят 36 килограмм был, некоторые говорят 34 килограмма. У сегодняшней Евангелии, по Матфея, у тлумачении белорусским прочитал, что талант это был аж золото 100 килограмм. Не золото, говорится, класска, серебра. Хоть когда я читал комментарии и читаю о талантах, у талантах мерали только золото. Ну не ведаю, може сапраўды треба было бы похвалиться над текстом оригинальным, как поглядеть. Это я вам теперь не скажу, вот не открывал так глубоко Святое Писание относно сегодняшней Евангелии. А ведаю одно, что 30 навык,
34 таланта, 34 килограмма, которые один талант имел, нехай это будет золото, ну то это шмат грошей. Имел 8 талантов, czyli pomnożyć razy 8, to wielki koszt groszy. Ktoś ci перелечил. Dokładnie написано в Святом Писании, в комментариях, что один талант имел 6000 динаров. Такую маемость он имел, такую вагу он имел. Это 6000 в день можно было бы ничего не робить, а жить у наилепшей модели какие-нибудь. Столько таких это кошт был. Как перелечит наш кошт, кто-то сказал, что один талант это примерно около 1,5 миллиона долларов. Примерно такий кошт можна було би залишити. Чи цікавий господар, що дає таланти, не поділив їх поровну, мог би дати кожному по 2, або кожному там їх 8 було, комусь 3, комусь 4, і було б так само вельми пригожо, але, однако, дає, як у Святому Писанні ми прочитали, дає кожному, не буде як, але кожному поводне його наміру розвиття, які він мав. І це правдивий, перший прийшов, отримав 5 талантів. Бо ведал господар правдоподобнее, что вот этот 5 талантов человек не змарнує. Другий пришел, трохи меньше развитый, отримав 2 таланти. Прийшов і третій. І дав йому талант, той талант, який повинен отримати, і той талант, який має кожен з нас. Даже как кто не имел никаких талантов, однако Бог дал ему отримав. Я потом скажу, про яких талантів говорить. Так ось, господар не тільки що поділив свою майомість, заризикував. Все отдал и выехал. Все отдал и выехал. Великая рыска, великая. Кто из нас меньше столько так великие гроши все отдал и выехал, и доверил кому-нибудь этой маемости, что она остается. Мы, например, как имели такую сумму грошей, мы разложили в розные банки. Не? Один сбанкрутуя, мы вытянем с другого что-нибудь, и каждый сейчас останется. А ты человек заризиковал. Все отдал людям, слухом своим, не только 50 людям, а слухом своим, их трохи ведал, трохи их знал. Бо докладно их не мог знать. Далее, что вельми важно тут еще треба сказать, что этот человек, который пошел и отдал эти 5 талантов, он так само заризиковал. Чему? Вот этот человек, как в Святом Писании, Иисус Христос скажет, чего ты свой один талант не отдал банкиру, чего ты не заризиковал. У тебя так само могли бы шукать в банку. Але, однако, хваледены заризиковали, отримали маемость свою, заризиковали то, что они отримали, ведали, что я могу идти, я вернусь от других пытать. Так я имею отримали ризика, однако оплачивается. Имеющие таланты, их треба развивать, треба ризиковать. Что за один талант этой рубрики отримал человек? Этим талантом было и то, что он является человеком, братья и сестры. Мы можем закопать свою человечесть под землю. Вельми глубоко. Так это робится в нашем государстве и часто. Закопать человечность свою и сховать от других. Как быть и жить самому для себя. Неведомо того, что даже себе, можно сказать, человеком не лечить. А кимсти великим, херархом, например. Так вот, братья и сестры, что мы вынести сегодняшнего Евангелия? Чим з'являється тое, що Ісус Христос дає? Ну, з'являється даром. Даром для кожного з нас, поводи наших намірів. То перший шлях. Друге, дар, гэты ми отримуємо від Пана Бога. Третя реч, ми повинні так само заризикувати, як Бог заризикував, ствараючи нас, даючи нам життя на землі. Це один талант чоловічості. Ми маємо його не змарнувати, маємо його не закопати, а маємо його розвивати. Маємо так само другі таланти, які Бог нам дає. Для чого я говорю це все? Так ось, так колись 3 роки тому назад Папа Франтишек сьогоднішню неділю учинив неділю пам'яті про людей бідних, людей потребі. Этот талант, это Бог дає кожному з нас. Этим талантом з'являється людям у потребі ми не тільки можемо допомагати, наприклад, бідним, які потребують чогось, грошей, матеріально, але в першу чергу своїм талантом. Чи бути
с другим человеком. Этот человек не заризиковал быть с кимсь, не заризиковал пойти порозмовляти з кимсь, какой-то талант комусь дать, поделить, помножить его, як ще розбудовать его. Але він оставив для себе. Это я з'являюся кимсь, закопал. Я, з гэтым я, він ходив праз все свое жыццё, аж до встречи с Господаром. Господар, коли убачив, что з гэтым я ходить и носится, и он забрал его, этот талант. И цікавая экономика Божья. Бог не дає тому, хто має 4 таланти, а Бог дає тому, хто має шмат гэтых талантів. Бо Бог знає магчимості кожного з нас. А з тим, брати і сестри, просим Пана Бога, каб ми свою чоловічність, яку отримали, могли развивать относно наших ближних, які есть побач с нами. Веровать на Бога, а и со всего. Створителя неба и земли, всего важного и неважного, единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, святого светла, Бога соправдного от Бога соправдного, наружного, а не створенного, одиносудного Отцу, ради якого все сталося, Герой для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтском Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворушается, и снова придя в хвале, судить живых и померных, и Иакова даст не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял раз пророку. Веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один и хрост для отпущения грехов, и шагаю воскрешение померлых, и життя вечного в будущем свете. Аминь. Адорные надеи вечного життя вознесем наши молитвы до Бога, який прагне щастя усіх людей. Молимся за святый костел, как обещал людям надею избавления. Тебя просим, Выслухай нас, Пане. молимся за тих, хто керує народами, как колбатились об соправдном спокое и згоде в своих державах. Тебя просим, Выслухай нас, Пане. молимся за молодь, яка удзельнічае у занятках па рэлігіі, каб выкарыстала магчымасць наблизиться до Христа. Тебя просим, Выслухай нас, Пане. молимся за ахвяру розных шкодных звычак, каб яны знайшлі ў сябе і ў сваіх акружэнні сілы, патрэбны для супрацьстаяння дрэнным уплывам. Тебя просим, Выслухай нас, Пане. молимся за дзяцей, каб анёлы-ахоўнікі аберагалі іх ад усялякіх небяспекаў. Тебя просим, Выслухай нас, Пане. молимся за нас, тут сабраных, каб мы распознали ў Божьем Слове шлях до вырашэння наших штодзённых праблемаў. Тебя просим, Выслухай нас, Пане. Молимся за нашу айчынную Беларусь, просячы аб братняй любові, супакоі, справядлівасці, таксама за ўсіх пацярпелых у апошнія дні, месяцы, за уратаванне свету ад эпідэміі, в інтэнцыі ўсіх, хто хварэе, лекараў, супрацоўнікаў службы аховы здароўя, а таксама аб навяртанні для кожнага з нас. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Просим Тебя, Пане, выслухай наши просьбы и учини, как мы умели принять Твою допомогу. Раз Христа, Пана нашего. Аминь.
просили, Божа наш Отче, просили. Божа наш Отче, просили, що ми на Тебе маємо в житті, нашою радою працює любов. Божа наш Отче, просили, Божа наш Отче, просили. Моліться, брати і сестри, как мою і вашу ахвяру прийняв Бог, Отець Всемогутній. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Łaskawy Ojcze Michała chwiarę, jaką Tebe składamy, nauczyć nas żyć dla Ciebie i pomoże nam dać jak ludź wieczna szczęścia, wraz Chrysta Pana naszego. Amen. Pan z Wami. I z duchem Twoim. Ukoru sercy. Uznosimy dla Pana. Podziękuję Panu Bogu naszemu. I sprawiedliwa. Zaprawdę odnawiata i sprawiedliwa, słuszna i zbawienna. Как мы завсёды и всюди Тебе складали подяку. Пане святый Ojcze, всемогутный вечный Боже, Твоя безмежная слава выявилась у Ты, что Ты Своею Божию мocою пришел на допомогу людям. I brat swojego Syna, jaki stał się człowiekiem, wyzwolił nas od wiecznej śmierci. I takim czynem się, kogo zagubił grzech, wierną w życiobraz swoją, wraz śmierć naszego Pana Jezusa Chrysta. Wraz Jawą Twoją wielcz proslawляють chóry aniołów, i jaki ja zawsiody radująca перед Twoim obliczem. Prosim, aby nasze głosy долучались до них, razem z nim usklikaючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинах, благословенный Той, кто приходит в имя Пана. Хосанна на вышинах. Zaprawdę Boże Ty święty, krynica wszelkiej świętości, temu ujedności z усім Kościołem, u pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus воскрес i spasał na apostołów Ducha Świętego, przez Chrysta proszę Ciebie, всемогутный Boże. A święci te dary, rasoju Ducha Twojego, jak oni stali się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podziękował Tobie składający, łamał i rozdawał swoim uczniom każdy. Wierzycie i jeszcie z tego sił, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Podobnym czynem po wieczerzy wziął kielich,
Znów Tobie podzięku składają przypadał swoim uczniom kachy. Wierujcie i picie z Jego łóżkiem, bo w tej łóżkie ich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowiedu, jaka jest za was i za mnogich będzie zaprawita, dzieła odpuszczenia grzechów. Heta czynicie na moją pamięć. Heta wielka jest tajemnica wiery. Obwieszczając śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznają Twoje wskrzesienie i czekają Twojego przystąpienia. Wspominając śmierci, znów połkanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękuję Ci, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobою i służyć Tobie. Pokorno molę Ciebie, aby wśród nas, przymających ciało i krew Chrysta, Duch Święty zabrał u одного. Pamiętaj, Panie, że Kościół Twój rozsiejny po всем świecie udoskonalał w lubowi razem z Papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Tadeuszem i wszystkim duchowieństwem. Pamiętaj tak samo про bratów i sióstr naszych, jakie posnują nadziei na воскрешение. I про всіх, хто в Твоей ласce дійшов з этого світу і дозволив убачить світло обличчя Твоего. Просим Ciebie, zmiłuj się nad всеми нами, как мы заслужили удел в życiu wiecznym, w jedności z Najświętejszej Bogorodicy Panny Maryji, ze świętym Józefem, jej obrannikiem, ze świętymi apostolami, świętym archaniołem Michałem, aniołami, świętą siostrą Faustyną i всеми świętymi, jakie sprawiedliwie podobali się Tobie, aby z nimi my chwalili i prosławiali Ciebie przez Syna Twojego, Jezusa Chrysta. Раз Христа с Христом и укрепишься, Tobie Boża Ojcze Всемогутny, u jedności Ducha Świętego, usia poszana i chwała, razu się jak i wieczny ja. Молим się do Ojca Niebieskiego, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Ojcze nasz, который есть в небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего штотронного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, ale zbaw nas od zła. Просим Ciebie, Panie, zbaw nas od всего злого. Дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольные от греху и захованы от всякого неспокою, czekali spełnienie szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Bo Twoje bogactwo i moc i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolom Twoim, supokój Ci daję Wam, supokój mój daję Wam. Prosim, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wierę Kościoła Twojego i bądź łaskawy, zgodna z Twojej wolą, a daryć Jego supokojem i jednością, jaki żyjesz i władarisz na wieki wieczny ja. Supokój Pana, niechaj zawsze będzie z Wami. I z Duchem Twoim. Wydajcie bliźniemu znak supokoju. Божий, який дариш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який дариш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм.
Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грахи світу. Благословляв я, покликаний я на вечер я говорю. Пане, я не вартую, как ты увайшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Номер 12. Засягаймо всі, дякуєм Тобі, о Пане, Твоїм щасті і в суді. Ти завсёды разом з нами, Богу заспіваймо всі. Спев подяки, радости, спев Богу заспеваймо все. Спев подяки, радости, спев будя солнца и добрыни. Избавление нам призначил, Своего Сына свыше, дал нам и грехи пробачил, Богу заспеваймо все, спев подяки, радости, спев Богу заспеваймо все. Спев подяки, радости, спев, как жили мы, браты, у любови беззаконной, животворчий Дух Святый, сутешальник нам посланный, Богу заспеваймо все, спев подяки, радости, спев Богу заспеваймо все, спев подяки, радости, спев и повсюди тільки тут. Нас разрушат и земные, небо и неверный дух. Мати Божия Мария, Богу заспеваймо все, спев подяки, радости, спев Богу заспеваймо все, спев подяки, радости, спев Божа у неба нас гляди, заковая вечной смерти, кожную семью приди, владару кожним серці, Богу заспіваймо все, спев подяки, радости, спев Богу заспіваймо все, спев подяки, радости, спев
счастливый, что ты живешь во мне, и спеваю для тебя гимн хвалы. Со мною, Боже, ты завжди, со мною, Боже, ти завжди. Молимся. Boże, wzmocnienie sakramentalnymi darami pokorna Ciebie prosimy. Kap eucharystyczny jak wiarę, jaką Syn Twój nam nakazał składać na uspominami. Powyliczoną nas любовь do Ciebie i do bliźnich. Przez Chrysta Pana naszego. Objawy duszpasterskie. 16 listopada это понедельник успомин Святейшей Анны Марии, Мати Милосердности, иначе и называется Мати Божией Прамской. 17 листопада успомин Святой Альжбеты Лакерской, законницы. 20 листопада успомин Святого Рафала Калиновского, святора. 21 успомин ахвярования Святейшей Анны Марии. Кожний день у нашej kaplicy trwaje adoracja Pana Jezusa u Najświętszym Sakramencie w intencji naszej rodziny. U niedzielę i u sobotu od 14 do 19 godzin. Insze dni od 14 do 21. Raz весь месяц листопад у 18:20 молимся на różańcy za duszy pomierłych wypisanych u wypamiętkach. U następną niedzielę podczas każdej świętej mszy odbędzie oświecenie wody. Dziękuję za chwierowanie na budowę, za wspólną i indywidualną modlitwę, za śpiew i prawę liturgiczną, za przybieranie kaplicy, a tak samo tym, kto dzieżył nas. I znowu na poniedziałek i wtorek nie mogę podjeżdżać, jakby kto zmógł. Taka łaska powieściu za Chrystus, tylko przyznać co o tym trzeba podjeżdżać. Pomolimy się tak samo za tych, kto na tym tygodniu świętkuje i narodzenie, imieniny, jubileje, kto czeka na rodzin dzieci. Pomolimy się za Mikołaja i jego батьків, i chrostnych z narodu chrostu. Pomolimy się za dobrodziejów i odwiedzających naszej parafii, a tak samo o nowych dobrodziejach budownictwa sanktuaria Bożej Miłosierności i za nas dorучаючи кожного по особку опiecy Matki Bożej Różańcowej. Twojej обороне отдаемся. Святая Богородица, у наших потребах не погоржай молением нашим, и от всякой злой пригоды выполняй нас завсюди. Панна хвалебная и благословенная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Pan z wami. И с Духом Твоим. Niechaj was błogosławiaje Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie usupokoi Chrysta. Дякуем Пану Богу. Święty Archanioły Michale, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутністю Божою, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які на злобу душною по світі Пана. Święty Boże, Святый Господи, святый вечнородный, zmiłujся над нами. Святый Боже,
Смилуйся над нами, от пожару, голодной заразы, храни нас, Боже, от греховной и несподеланной смерти. Стережи нас, Боже, мы грешные, Тебе Бога просим, выслухай нас, Боже. Молимся за Тебя, Беларусь, за твоих дочок и сынов, как была подвижна и любовь. Я молюсь до Бога и прошу, хай придет ко мне Божие Слово, хай взойдет на Тебе. Божия радость и войдет в наши сердца. Да Бога любовь и доброта, Христова любовь. И хоть тяжкие дни снуют, тишина злость между людьми, Боже, край наш прошу, не покинь, заховай от несчастья и греху. Хай